19 грудня у Смілянському міському будинку культури відбулася святкова програма «У святого Миколая». У Смілу приїхали артисти з усієї України. Зокрема, свою творчість дарували народний артист України Василь Данилюк, заслужена артистка естрадного мистецтва Галина Гушак-Миколяш, заслужена діячка естрадного мистецтва України Анжеліка Кислинська. Саме вони у першій частині фестивалю порадували глядачів своїми піснями. Сердечно вітаємо вас сьогоднішнім гарним святом святого Миколая. Ми хочемо, щоб ви були всі здорові, щасливі, радісні, багаті, заможні і з молитвою до святого Миколая, до Ісуса Христа. В нас це вийде. Україна завжди була з піснею і з Богом. Організатором проведення фестивалю казки став ініціатор всеукраїнського фестивалю конкурсу естрадної пісні «Мамина весна» та голова громадського об'єднання культурно-спортивного об'єднання інвалідів Олександр Ріськов. Захід відбувся за підтримки міського голови Сміли Сергія Ананка. Глядачами у залі серед іншого були і категорійні діти та їх батьки. Ви добре знаєте, що в нашій країні сьогодні небезпечно. І я би хотів би зараз разом з вами поаплодувати тим людям, які в залі. Це атовці їхні діти, атовці їхні мами, атовці, які похоронили своїх батьків. Давайте ми просто їм поаплодуємо, що вони такі є, що вони нас захищають. Що вони є і нас захищають. Свято Миколая не лише казкове, а й в першу чергу християнське. Тож всіх глядачів привітав священник. Святий Миколай, він є тим зірцем доброти, милосердя, любові до ближнього. Він змалку, бувши ще малим, він вже приглядався і дивився до тих людей, які потребували допомоги. І він хотів їм допомогти не просто на словах, але і на ділі він допомагав. Він приходив до тих людей, які були бідні, які не мали можливості купити собі харчів чи одягнутися. А він, так як був у багатій заможній сім'ї, мав можливість брати з дому і допомагати усім тим, які потребували цієї допомоги. Наразі образ християнського святого вже трохи обріс легендами та людськими традиціями. Тож у казці, що презентували зі сцени будинку культури, діти побачили і сніжинок, і чортенят, і снігуреньку. А чому не чесно? Я їх не бачу, чорте. Ану давайте зберемося всі дружно, виженемо залу. Не беріть, різочку не беріть. Не беріть, чорт вас обманює. Не беріть, обманне чорт. Оплесками, виганяй, оплесками. Геть, чорте. Давайте, ідіть. Все чесно, ідіть. Дітки, ангелочки, виганяйте. Чорта заберіть сцени. Під час заходу була конкурсно-розважальна програма. На малечу чекало багато сюрпризів і подарунків. В фіналі казки все ж як і годиться. Перемогло добро і надія.